мова жорсткувата. Ніхто не хоче слухати співки якої сільської поні. Отісе, кого я тобі нагадую? Ти морква, який до дупи прилипла поні. Отісе, ти можеш краще. Гадаю, тобі варто подивитись на себе. Я одноріжка. Я одноріжка! Дивіться, там одноріжка! Я сказала, що вони існують! Стріляєш строгу лазером? Якого кольору твоя кров? А зробиш що-небудь магічне? Так, я заспіваю. Я відчула, щось гляде, щось вирує і росте. Засинати, дай нічо, щоб не дає. Ти сяєш, наче пухнастий шматок живої цукрової вати. І що? Я перетворю тебе на найбільшу зірку планети, Тельмо. Ти хочеш, щоб усі тепер думали, що ти одноріжка? Оближ! Люди нарешті дали нашій музиці шанс! Стережися, Нікі! Одноріжка Тельма скоро посуд! Іди, знайди в родні однорежачі секретики! Нам казали, що нас нічого не вийде, бо ми не схожі на зірок. Усі навколо дізнаються, яка ти в реалі! Ой-ой! Ти можеш сама пробитись на сяйво слави! Співай серцем! Забирайся, спаяю себе! Даєш із себе зовсім не ту, ким ти є. Нарешті я особлива. Ти і раніше була особлива, Тельмо. Ми лише починаємо. Співає душа.